Сьогодні я розповім про личинок комах сонечок, незамінних помічників в природньому процесі. Існує понад 4 тисячі видів сонечок по всьому світі, більшість з яких є хижаками. Ці корисні жуки та їх личинки є відмінними мисливцями, які знищують численних шкідників, включаючи попелиці, листоблишки, мідяниці, черці, щитівки, трипці, цикатки та кліщі, включаючи яйця та личинки. Вони відіграють величезну роль у сільському господарстві, знищуючи десятки шкідників на день. Тож це відео має за мету показати личинок сонечок, аби збільшити їх впізнаваність та вберегти їх заради навколишнього середовища.